Члени української та канадської делегації у парламентській асамблеї НАТО погодили напрямки майбутньої співпраці. Говорили, зокрема, про ймовірне відкриття в Україні за канадської підтримки офісу у справах жінок, миру та безпеки. Водночас Україна закликала Канаду розширити запроваджені проти РФ обмеження для ефективнішого стримування агресії Москви. Парламентська асамблея Альянсу одноголосно засудила спорудження росіянами Керченського мосту в окупованому Криму і безпідставне затримання українських та міжнародних суден в Азовському морі.